Доброго дня. Мене звати Андрій Глінік, я художник і куратор. Сьогодні буду пробувати для порожньої аудиторії читати, розповідати про мистецтво глибоких медіа. І якби розширення цієї лекції у нас вкладається з таких кількох речей, які можуть бути достатньо дивними, неочікуваними або навпаки. Це проявляючи неживе і невидиме. Та ситуація, яку ми маємо зараз, яку я, наприклад, бачу перед собою, порожню аудиторію, відсутність, навіть порожні крісла стоять з відстанню там, 1 метр або більше, один між одним. Це один з тих проявів оцього неживого, нелюдського, невидимого, яке, проявившись, різко змінило нашу ситуацію, нашого повсякденного життя. Воно створило великі загрози, воно створило багато страхів, воно створило недовіру, якби ми створили фактично, недовіру для своїх тіл. Ми не впевнені в них, ми можемо бути не впевнені в тих, кого ми бачимо навколо, бо ми не знаємо, чи є оця частинка того живого і невидимого, яким є вірус, чи є там, і чи вона може причепитися до нас. Очевидно, і віруси, і бактерії були набагато раніше нас на цій планеті. В принципі, вони, може, потрапили десь ззовні сюди, десь зародилися тут. І фактично сформували те життя, яке ми сьогодні знаємо. Отже, наше тіло великою мірою складається з різних великих конгломератів, міст, країн, з вірусів і бактерій, які давно причепилися до нас протягом нашої еволюції. З ними ми якось пробуємо давати раду, ми пробуємо вакцинуватись від них, наша імунна система реагує в той або інший спосіб. Ми вже знаємо, що вона така є, як вона реагує на це, і пробуємо перемогти, подолати оце невидиме, нелюдське, яке теж хоче жити, причіпаючись до нас. Той страх і та загроза, яку несуть для нас інші форми життя, як у випадку COVID-19, вона, очевидно, дуже сильно руйнує той спосіб життя, в якому ми звикли бути. Ми звикли публічно зустрічатись, проговорювати, відбувати себе, досвідчувати життя в такий спосіб. Наразі ми призупинені. І ця пауза, яка утворюється, яка вимушено сконструювалася, мусить бути використана, як на мене, дуже добре для того, щоб подумати і добре подіяти, правильно подіяти. Те, що не робить, зокрема, наша влада. Але сама тема цих глибоких медіа, що це таке, звідки воно з'являється, пробуємо про це поговорити. І моє зацікавлення оцим напрямком мистецтва глибоких медіа відбулося ще кілька років тому, хоча я так ішов степ-бай-степ до цього, починаючи з зацікавлення Art and Science, з якимись практичними художніми роботами або якимись кураторськими проектами, більшими або меншими подіями, в яких стикалася наука, мистецтво, технології, різні форми проявлення оцієї видимої, невидимої матеріальної культури, таких як мікроконтролери і подібне. В тих практиках з'явилося теж шукання, оце постійне шукання те, чим би мені було цікаво. І я до певної межі не бачив, де там є це живе, людське, де є планета, природа, наскільки вони взаємодіють, не взаємодіють між собою. І в якийсь момент, коли почали сформовуватися оці історії розробки, думання навколо такого формулювання, які вийшли якби під напрямок з Art and Science, і це є мистецтво глибоких медіа, вони дозволили мені, принаймні, попробувати зв'язати між собою, як оці різні форми живого, неживого, людського, нелюдського проявляються в мистецтві. Як художники і художниці пробують щось осмислити, поскладати, показати і відрефлексувати через свої думання, дослідження, художні твори. Взагалі, мистецтво глибоких медіа, так само, як і, зрештою, Art and Science, це є важлива частина, яка подекуди передбачає взаємодію і роботу художників або ж кураторів, дослідників не в звичайних студіях, а подекуди це можуть бути лабораторії великих університетів,
Це можуть бути приватні компанії, це можуть бути якісь DIY-хаклаби або подібні простори. В цих місцях, в принципі, конструюється оце одне з най, як на мене, прогресивніших. Оце, власне, авангард сучасного мистецтва, як на мене. Глибокі медіа, мистецтво глибоких медіа, ми тут маємо три дивних слова, які викомбіновують якесь певне сформульоване послання. Одним з ключових, ну, мистецтво ми плюс-мінус можемо зрозуміти, то чим є глибоке, це реферує до того поняття, яке називається глибокий час. Це концепція геологічного часу, яка вийшла з, яку взагалі проявив такий шотландський геолог Джеймс Хаттон в 18 столітті. А його колега, який з ним разом був на розвідці і побачив цей величезний, колосальний зріз різних пластів нашарованих, був шокований над тим, що він бачить перед собою надзвичайно таку інтенсивну, візуально побачену, неосмислювальну тяглість часу. Це одна з таких ключових речей, які дозволили, принаймні спочатку одним дослідникам, потім воно поступово розвивалося, зрозуміти, що, по-перше, планеті не 5-6 тисяч років, як вважали на той час. З іншої сторони, ми лише є поверхнею, по тим, що є зараз на просторі, на поверхні. А тим, чим це було раніше, з чого воно складалося, яка є ця історія оцих нашарувань, ми до кінця не знаємо. Отож, розширюючи оці різного роду взаємодії людини з тим своїм оточенням, яке воно бачить, воно розширює, наповнює простір природи і планети різного типу конструкціями, об'єктами, пристроями. І людина перескладує ці простори природного під свою потребу. Взаємодії, які утворюються, і зв'язки, нові зв'язки утворюються в такий спосіб, пропонують оптику, яка передбачає, що людина бере під контроль природу, планету. Вона розділяє її там на території, країни, мікро- або макровласності. І, в принципі, взаємодіє і робить з нею те, що хоче. Одним з цікавих прикладів, я пам'ятаю, це було торги для того, щоб можна було купити землю на місяці. Тобто ми йдемо далі, виходячи за межі планети, очевидно, це модель, яка буде поширюватись далі, про те, як можна заступити за собою для майбутніх поколінь, якщо вони тут будуть жити, новий інший простір. І ще одні метри квадратні. Отож, такого роду взаємодія, вона виконструйовує також певні ситуації, які радикально впливають на не тільки на сам ландшафт, та? Але вони... Оці втручання, вони руйнують величезні складні екосистеми. А вони руйнують і винищують почасти, зникають не тільки цілі види або колонії, але велика кількість життя, якого ми не бачимо, мусить перескладуватись, переадаптуватись, але великою мірою і гине. Розмаїття оцього різного життя гине. Ми бачимо, є вже відома, визнана, взята геологами за конкретний термін, це антропоцен, його називають по-різному, хтось пропонує назву як капіталоцен або ктулоцен. Але ще в 80-х роках Юрген Стормер ввів це поняття і в кінці кінців його прийняли. Ну і це поняття, очевидно, зафіксовує, наскільки людина глобально на планетарному масштабі впливає на цю планету. Наскільки ми прискорюємо швидкість змін, швидкість зникнення, розмаїття життя на цій землі. Але ми зникає не тільки живе, тобто там потенційно до 2100 року у нас зникнуть повністю всі коралові рифи. Коралові рифи – це гігантські мегаполіси, тобто це як мільярдне населення. Вони зникнуть майже безповоротно, якщо ми нічого не зробимо. Бо не тільки глобальне потепління, але й закислення океану призводить до цих катастрофічних втрат. У нас зникає розмаїття. З іншої сторони, планета, очевидно, і адаптується, але вплив, наш вплив, він є надзвичайно колосальним і визначним. Отож, людина, як і різні форми живого і неживого, і вже за її межами ми вже говоримо і про Місяць, і про Марс,
Ми побували на різних планетарних об'єктах, це і планети, і комети. І одна з особливостей цих, якось бачив, підбірку тих різних місць за межами Землі, на яких побувала людина. І це кілька комет, це кілька планет, і вони виглядають дуже подібно. Це кам'яні такі пустелі, набори каменю, складних, звичайних структур, на яких, ймовірно, немає або, можливо, немає життя. Тому ця взаємодія, вплив людини на планету, вона також якби виформовує інакшу оптику. Планета стає місцем для ресурсу, очевидно, для влади. Ми маємо і геополітику, коли територія, ми стикнулися з цим, очевидно, коли територія є критично важливим для певних конструювань, певних посилів. Але ми забуваємо також про той момент, що ці зміни, наш вплив на планету, безповоротний подекуди, він зачіпає і нас самих. Пластик є і в нас безпосередньо, він є в животі. Ми можемо носити в наших телефонах, це величезна кількість всього, зібраного з різних частин планети, з великих шахт, і воно об'єднано в ці електромагнітні пристрої. Але і віруси, які розвиваються, міграції різних комарів і вірусів, бактерій, які вони тягнуть з собою хвороб, вони видозмінюють ту ситуацію, в якій ми перебуваємо. Наше тіло перебуває в постійній взаємодії з оточуючим. І ковід, і пандемія, як реакція та, на поширення вірусу і його вплив на нас, є одним з таких яскравих прикладів. Наскільки ми не видимо перебуваємо у взаємодії з різними живими або неживими акторами. Ті масштабні зміни, з однієї сторони, вони, очевидно, впливають, з іншої сторони, вони визначають нові стани, і в цих нових станах з'являються нові зв'язки, якими ми пробуємо взаємодіяти з цими формами живого, неживого, видимого і невидимого. Однією з форм розуміння цієї взаємодії і те, де ми є, чим ми є, є, очевидно, наука, яка пробує зрозуміти, дослідити, розібрати максимально детально те, чим є різна форма будь-чого, що є в нас, типу живого. І генетика говорить, що в принципі все зводиться до кількох, до чотирьох, якщо не помиляюсь, елементів, з яких вискладується все живе на цій планеті. Отримавши доступ, був такий великий проект, який тривав близько півстоліття, який називався Genome Project, типу, де відбувалося ціль було дослідження, розшифрування всього генотипу людини. У 2000 році його закрили. В сенсі закрили, бо він успішно завершився. Розкодували понад 99,9% всіх генів людини. І така ситуація утворила теж певну, якби, певний новий стан, де за посередництвом біо- і генних технологій людина отримує можливість не тільки формувати, але й модифікувати себе, керуючись те, як ми уявляємо, чим ми є, чим ми могли би бути. І певною мірою ми отримали владу над власною еволюцією. Тобто ми можемо вижити, незважаючи на цей вірус, ми можемо його подолати, ми можемо в якийсь спосіб продовжити собі життя, створити більш комфортне і більш цікаве життя. Однією з таких форм розуміння того, чим і як, в якій формі ми взаємодіємо з технологією, з різними формами медіа, тобто умовами, технологіями, ситуаціями зі створення смислів, є археологія медіа. Це одна з таких нових, порівняно, очевидно, нових дисциплін. І ті дослідники, які працюють з ним, пробують зрозуміти, звідки, як вискладуються певні технологічні, технічні апарати, конструкти, відповідно, як вони, як ми взаємодіємо з ними, що вони в нас змінюють, як ми конструюємо їх. І один з таких найбільш важливих авторів, Зігфрід Цілінський, каже, що чого він бере, його одна з ключових робіт називається «Археологія медіа про глибокий час аудіовізуальних технологій». Він каже, що його завдання – це проведення оцих пошукових робіт у глибинних пластах звичних ідей, концепцій, дослідницьких розробок та апаратів. То він звертається до геології, як до метафори, в першу чергу, яка дозволяє побачити історію технології взаємодії людини і машини, і природи, свого тіла, як такий
зріз, як нашарування оцього різного, як цієї еволюції, по суті, та, спільного життя людини і технології. Інший дослідник, його звати Юсі Паріка, одна з теж з таких дуже важливих його робіт називається «Геологія медіа», де Паріка звертається до геології як до безпосередньо до предметної, не до метафори, а до того, що дозволяє нам попробувати розібрати, з чого складаються, зокрема, ці пристрої. Тобто ці пристрої, будь-який процесор може містити собі там від там, кількох, з двох пар десятків до 60 різних металів і елементів. Звідкись вони отримані? Це складні роботи, це шахти, вибухи, розчищення. Ось один з прикладів одні з шахт міді, якщо я не помиляюсь. Це все опрацьовується, розробляється, вискладується і транспортується, щоб зібравшись в якийсь елемент. Всі ці речі вони є перекомбіновані, вони також створюють ситуацію цього надмірного перевироблення пристроїв. Їхня переробка це також переробка самих металів. Китай більшу частину, близько третини, 40% металів, які він отримує в рік, це метали, отримані від переробки пристроїв різних електричних, цифрових або ж, скажімо, звичайних механічних. Тому тут безпосередньо, якщо говорити про Юсі Паріку, який більш екологічно власне налаштований, більш критично налаштований до цієї доби антропоцену і того, що людина приносить до взаємодії з планетою, він якби має більшу таку критичність до того, чим ми є. І оця матеріальність, ця невидима матеріальність пристроїв. Тих самих телефонів, мереж, вона ж десь все одно утворюється в безпосередні величезні сервера охолодження, нагрівання повітря і планети. Паріка дуже критично до цього ставиться. Ще один з підходів говорить також і Вольфганг Ернст про те, що функціонуючі медіа не просто є об'єктами з тимчасовою структурою, вони також є суб'єктами часу, в сенсі здатності продукування власного часу. Ми знаємо, що пристрої, які оточують нас, вони мають певний свій час. Вони опрацьовують там дані з певною швидкістю, дані, які ми не бачимо. І цей час він є дещо відмінним від нашого. Мистецтво глибоких медіа це, власне, один з напрямків сучасного мистецтва, і, зокрема, відгалуження від Art and Science, який розвивається на стику мистецтва, філософії і науки. Художники і художниці, які працюють в сфері мистецтва глибоких медіа, зосереджують свою увагу на таких фізичних властивостях, як гравітація, електромагнітні поля, ґрунти, мінерали, повітря, вода, кристали. Це з однієї сторони, це те, що стосується природних властивостей субстрактів. З іншої сторони, це також електромагнітні хвилі, які утворюються від наших пристроїв. Типу, це плати, кабелі, мережі, і те, що шуми, які вони також приносять. Відповідно, і художники, і художниці, і куратори, які працюють з цими темами, вони працюють власне в полі з природного, технологічного і символічного. Для них є критично важливим вибудовування якби рівноправ'я, рівних стосунків, умовно кажучи, поваги художника до того, з чим він працює. Бо часто ці твори вони мають таку напівавтономну, напівживу або і живу форму. Це є те, що критично відрізняється від того, чим було, як мислилося мистецтво раніше. Зараз ми спробуємо подивитися на певний перелік різного типу творів, створених, які близькі, як на мене, до тих глибоких медіа. Отож, ми почнемо з одних з найбільш важливих таких важливої групи, яка працює в першу чергу з біомистецтвом. Це симбіотика, яка працює разом з лабораторією Стіва Поттера в Сполучених Штатах і в університеті Джорджії в Атланті. Отож, цей твір називається «Мій арт. Напівживий художник». Цей проект розпочався ще у 2000 році. Він використовує ветвер, хардвер і софтвер як критично важливі елементи, які поєднуються між собою.
І MiArt – це є інсталяція, яка розподілена між двома або більше місцями світу. Тобто вони розщеплені між собою. А мозок цієї інсталяції, перепрошую, складається з культивованих нервових клітин, які ростуть і живуть в нейроінженерній лабораторії в Технологічному інституті Джорджії, власне, в лабораторії доктора Стіва Поттера. А тілом самої роботи є роботизована рука, яка здатна рисувати і створювати двовимірні рисунки. Мозок і тіло спілкуються в режимі реального часу між собою протягом виставки. Тобто ми маємо не тільки з'єднання, яке відбувається, взаємодія, синхронна взаємодія на дуже віддалених елементах, але й те, що як результат цієї взаємодії, от ми бачимо, тут є малюнки на основі фотографій, які створені камерою, яка приєднана є частиною об'єкта, і оцей напівживий художник, бо фактично він є напівживим, він пробує схопити щось, якось передати те, що він бачить. А іншою частиною тут є, ми бачимо чорний квадрат, чорний супраматичний чотирикутник Малевича. Це теж один з референсів, коли до кого апелюють художники. Те, що і вони ведуть радше такі, бо це очевидно символічний такий жест, але цей жест вони беруть цитату від Малевича, який вона звучить так: під час мого дослідження я виявив, що в основі супрематизму лежить ідея нової машини, тобто ідея нового двигуна організмів іншого виду життя, життя машини. Ну, очевидно, тема машинного життя, взаємодія людини і машини, це на початку ХХ століття була одна з таких ключових, одна з найбільш видимих і, очевидно, дуже радикальних. Тобто цей відомий кентавр, новий кентавр, це сплав людини і мотоцикла, це, очевидно, одна з таких яскравих метафор. А наступна робота – це підшлункова залоза, вона називається, автором є Томас Фойерштайн. Формально це скло, клітини головного мозку, нержавіюча сталь, технічне обладнання і достатньо великий такий простір для експонування. А ця скульптура, вона веде свою назву від комбінування двох слів. Це панкреас, тобто від давньогрецької пан все і креас м'ясо. Ця скульптура перетворює книги на цукор, на глюкозу, яка живить клітини мозку людини. Папір з книг подрібнюється, змочується у воді, пресується в штучний кишечник, ферментер, ми його там бачимо, як конструкцію. І в цьому ферментері бактерії розщеплюють целюлозу до глюкози. Після фільтрації та очищення глюкоза надходить у клітини, що ростуть в слюному резервуарі. Бачимо, тут є мозок, який в такому ж прозорому чані. І це годування штучного мозку відбувається дуже чіткою дієтою, для того, щоб розраховано, щоб клітини не померли. Але чим його годують? Ну, це теж дуже такий символічний посил. Їжа для цього мозку, тобто книги, які перероблюються, книги, як теж медіа, та, які є носієм важливим, один з найважливіших для людей медіа для збереження і транслювання інформації, складається виключно з феноменології духу Гегеля. Отож, ця патафізична машина, яка працює біотехнологічно для перекладу мови, книг, символів і даних безпосередньо у матерію і плоть. Глюкоза, як універсально життєва необхідна речовина, з якої живляться всі клітини, особливо клітини мозку, стає художнім матеріалом для панкреас. Тобто це така дуже символічна взаємодія поміж різними станами і формами матерії, формами фіксування і процесії відтворення досвіду, знання і життя є в цьому проєкті. Наступний твір називається «Лінії затримки». Авторами є Меліса Дабін та Арон Девідсон. Фактично ми бачимо таку шкляну конструкцію, яка розміщена безпосередньо в конкретному просторі перед річкою Асахі в парку Ішияма. Це в 19-му році художники створили таку конструкцію,
яка формально складається з води, яка отримується з річки, складається з м'якого силіконового робота манти, давачів температури, мікроконтролерів, повітряного компресору, системи управління повітрям і так далі, і різних матеріалів, там металу і пластику для формування конструкції. Що це фактично робить? Цей твір... Фактично він відводить воду з підземної річки, яка і ця вода використовується для передачі тепла. Оцей процес відводження, він нагрівається, утворює якби процес відтягування води, сам пристрій генерує тепло. І це тепло стає умовою для того, щоб там зароджувалося в просторі поряд певне конструйоване бактеріальне життя. Цей комп'ютерний пристрій обчислює та анімує, тобто візуально ми бачимо, як може собі бігти вода, він проявляє саму цю підземну річку, яка близька до нас з проблемою річки у Львові. Оце тепло, яке фактично є побічним теплом, тобто пристрій працює, він генерує тепло сам по собі, бо йому треба функціонувати, його треба охолоджувати. І тут виходить дуже така цікава взаємодія, тобто виявлення річки, витягнення анімації, якби актуалізація її безпосередньо залежить від пристрою. Але функціонування пристрою, коректне функціонування, щоб не перегрівся, не згорів, залежить також і від річки, яку від тої води, яку він витягує, бо вона його охолоджує. І тут така виходить дуже гарна взаємодія. Взаємозалежність поміж технічним об'єктом і живою такою структурою, як річка. А також ця вода, яка вийшла, врятувала пристрій, який рятує її, проявляє її, стає основою для штучно вирощуваного організму. І поєднуючи цей організм, машину, чіп, об'єкт в одну таку дуже цікаву взаємозалежну форму, в якій ці три дії, вони взаємовигідні для кожного з цих об'єктів. Тут ми маємо проєкт від японського художника Нелло Акамацу, який називається Чузумакі. У нього є кілька такого роду творів, і, на щастя, була можливість привезти Нелло Акамацу до України. Це ми змогли привезти її, я допомагав, співкурував виставку в мистецькому арсеналі в кінці 17-го року. Це була виставка «Уявний путівник Японії». І одним з запрошених художників був Нелло Акамацу. І це його твір, який ми можемо пересвідчувати. Він дуже такий м'який. Тобто ми бачимо шкляні структури, шкляні об'єкти, які мають таку дуже вичурну форму. Всередині вони заповнені до певної пропорції водою. І всередині цього водяного об'єму утворюється вихор. Вихор утворюється як результат того, що фактично під днищем є керовані електромагніти, які крутяться, і вони утворюють... такі внутрішні вихори всередині оцих бульбашок, цього посуду шкляного. Ці бульбашки, так як вони завихрюються, утворюються, там проникає повітря, вони відповідно звучать, резонують. Через певні спеціальні створені оці шкляні такі виводи ми можемо чути делікатний оцей шум оцієї анімованої, оживленої води. А вода, будучи одним з тих найбільших таких містких символів в багатьох культурах, виступає подекуди провідником поміж різними світами, поміж станами живого, неживого, мертвого. Вона є одним з ключових факторів для функціонування життя. Ми складаємося теж з води. Так? І оце озвучення, оживлення, це така певна магія води через підкреслення її рідинної структури та властивостей має такий дуже заворожуючий м'який ефект. Акамацу є також одним з тих художників, які отримали гран-прі Прікс від Ars Electronica в 15-му році за не зовсім подібний, але теж твір пов'язаний з водою і з електромагнітним полем Землі.
Морфовежі авторства Сачіко Кодами. Це художниця, як і попередній Нело Акамацу, були привезені до Києва, запрошені взяти участь у виставці наприкінці 17-го року, яка відбувалась в мистецькому арсеналі. Це була виставка, присвячена японській культурі, уявний путівник Японії. Я співкурував цю виставку, і, власне, моєю частиною відповідальності було підбір, формулювання технологічного, це якби наративу технологічного японського сучасного мистецтва. І з-поміж декількох художників і художниць ми мали, зокрема, цих двох представників, які є тут. Це Нело Акамацу і Сачіко Кодама. Сачіко Кодама – це теж японська художниця, яка працює фактично тільки з ферофлюїдом або поєднання його з водою. І це утворює дуже чудові такі анімації візуальні чорного і прозорого. А ферофлюїд – це, власне, неприродня рідина, це штучно створена форма для передачі, яка мала би, власне, використовуватися в космічних ракетах під час польотів для передачі палива по ракеті без задіяння різних насосів і подібного керівних пристроїв, які тільки роблять більш важким і складним оперування кораблем. Отож, Сачіко Кодама, використовуючи електромагнітне поле, так само, як і попередній твір, тільки в інший спосіб, фактично проявляє, анімовує, так заворожує оцими рухами таких конусів. Чим більше електромагнітне поле, тим складніший узор вибудовується з цієї такої гладкої чорної поверхні. Одне з таких важливих речей, які цей зал, що було цікаво, називався таким терміном японським бакемано. Це дуже цікава, надзвичайно цікава концепція певних демонів, які можуть проявлятися з будь-яких неживих елементів. Тобто вони можуть проявитися зі стола, стіни, з якогось там звичайного об'єкту, з чашки. Як і всі інші демони, вони японські, власне, їхні бестіарі, міфологічні ці конструкції, вони не є ні добрими, ні злими. Вони можуть бути зараз добрими, а потім в певній ситуації злими. Вести себе відповідний добрий або недобрий спосіб до людини. Але ця концепція проявлення, коли не бачиш щось, типу, і воно отримує якесь оживлення, може набирати якоїсь дивної метаморфози форми, є теж дуже цікавою і певною мірою близькою до концепту цього моторошного. Тобто, коли в певний момент за звичними речима, за звичними ситуаціями, емоціями, ми можемо бачити дуже крайнє, якесь складне емоційно, складне переживальний страх того, що щось може відбутися. І оце моторошне, це проявлення цієї ймовірності переходу зміни різних станів з неживого в живе, з неймовірного в ймовірне, є надзвичайно цікавими і значимими, зокрема, для не тільки для творів Art and Science, але й для глибоких медіа, мистецтв. Цей твір, це авторство Ревіталь Коен та Тур Ван Балена, також відсилає нас з однієї сторони суто формально до геології. Та ми бачимо цей певний мінерал, ну, або кристал такої форми. Фактично, це те, що ми бачимо тут зліва, це є результатом зруйнованих 40 кілограмів жорстких дисків, які художники отримали від служби знищення даних. Вони витягнуті з комп'ютерів, очевидно, після такої патологоанатомічної процедури. І з цих елементів, які тут є, це неодимові магніти, витягнуті і подрібнені водою, тантал, який виведений з конденсаторів, золото, яке виведене за допомогою кислот з плат, а також алюмінієві пластини, які переплавили і перетворили, подробили у піщану форму. Разом з них сконструювали, сплавили отакий от елемент, який дуже дивний спосіб працює якби на зворот. Тобто ми спочатку, як правило, та, ми дістаємо мінерали, метали, переробляємо їх, дробимо, плавимо і надаємо їм певну форму,
І вони отримують, наприклад, форму цього жорсткого диску, який, очевидно, є надзвичайно важливим для збереження та даних і для роботи з цифровими даними або зацифрованими. З іншої сторони, тут ми маємо, і це є завершальним, та, якби завершенням шляху цього металу, який прожив мільйони років. А тут ми маємо зворотню ситуацію, коли з цих жорстких дисків іде процедура назад. Ми переробляємо, видобуваємо, переробляємо і вертаємо знову форму мінералу, що є, ну, чудовим прикладом. Цей твір російського художника Дмитрія Втола-Морозова, це 12262, Кольська надглибока. Морозов, дізнавшись про цей, ну, по суті, значно легендарний проект, надзвичайно складний технологічно і тривалий проект, який реалізовувався в Радянському Союзі, неподалік від Мурманська, якщо не помиляюсь, вирішили, це були бурили землю і пробурили її на оцю глибину на 12 кілометрів. А керни, які отримували, бо це буріння керні, відповідно, отримання геологічних різних зразків, були вискладені для того, щоб можна було побачити оцей зріз землі, геологічний зріз землі. Ця процедура тривала довго. Після того, коли вони пробурились до тої глибини, витримали оці, отримали ці керни, їх поскладали, описали і закрили цю, заблокували доступ до цієї скважини. Морозов зробив такий виїзд туди безпосередньо на місце. З однієї сторони він збирав різного роду дані, входив по різних ринках, зв'язувався, шукав, витягував оці зразки цих кернів. І на місці, в цих же закинутих приміщеннях, ну, цих просторах, які, по суті, вже та такий скелет цього інституту, який займався цим бурінням, залишилися тільки якісь фрагменти різних перфокарт, які ці каміння, частинки цих кернів, які фактично і стають основним медіумом роботи Морозова. Так як оці, ну, в самій роботі він з цими камінчиками якби створює певні маніпуляції над ними для отримання, з однієї сторони, відтворення процесу буріння в певний спосіб, з другої сторони, він отримує, декодовуючи цю перфокарту, певний звуковий потік, який поєднує між собою, ну, формально воно виглядає як це бурова установка, які поєднує і медіаархеологію, і геологію, і кінетичне мистецтво, і ці відсилки до вже неіснуючої юридичної імперії, а також звук механізмів і оцей морок великих глибин. Важливою відсилкою, я ніде не бачу в цього Морозова, але є твір Конана Дойля «Коли світ закричав». І це є твір про одного британського дослідника, вченого, який вирішив пробурити до землі з тим, щоб виявити, що земля жива. Бо всі, в принципі, здавалося, ніби вона не жива, а він вирішив доказати, а, що вона жива, б, показати, що він такий успішний науковець. І він пробурився, борився довго, він доказував, що земля жива, і врешті-решт, це велике оповідання, він пробурюється до землі, він чує шалений звук, шалений крик, який перетворюється в там, виверження вулканів, лавини і так далі. Ну і це теж, зрештою, для нього стало значним, що він показав, він довів своє і став відомим. І оця Кольська надглибока – це теж один з цих способів, я не знаю, це як з польотом в космос, що там Бога немає, але з іншої сторони це теж один з варіантів, ну, з пошуків того, чим ми є, де ми живемо, на чому ми живемо. З тим, щоб спробувати дослідити оцей зріз, наскільки глибоко можливо, настільки і вони попробували. Ще одним з творів, який теж працює, як якщо кілька попередніх працювали з водою, з властивостями води, з певною такою символізацією води, та, з анімацією води як матерії, то перед цим ми мали безпосередньо теж роботи, які пов'язані з залізом або з електромагнітними полями.
з мінералами, то тут Ральф Беккер в творі «Міраж» створює дуже теж таку цікаву ситуацію, яка, в принципі, резонує, досліджує, візуалізує електромагнітні чи гравітаційні рухи Землі. Це проекційний апарат, який використовує принципи оптики і дослідження штучних нейронних мереж. Міраж генерує синтезований ландшафт на основі свого сприйняття за допомогою магнітометра потоку. То магнітометр потоку реєструє магнітне поле Землі. Він отримує ці дані, яке залежить від там розміщеного земного геодинамо. Це корелюється з діяльністю, там він ловить, де є сонце, певні дані отримує від нього через пристрої. І все це, всі ці різного роду дані стають важливими для того, щоб викомбіновувати і працювати з обробкою і візуалізацією в певний спосіб. Ці алгоритми надихалися, ну, Ральф Беккер надихався принципом машини Гельмгольца. Ця машина була придумана Джозефом Хінтоном, який перейшов працювати в Google. Він один з ключових спеціалістів з нейронних мереж, алгоритмів навчання і штучного інтелекту. І ця машина використовує принцип алгоритму пробудження сон для об'єднання своєї нейронної мережі. Тобто, коли поки система спить, алгоритм тренується, він її включає в певний момент і випрацьовується. В той час, коли з'являється поміж цим сном і якби, ну, бодрствуванням, не знаю, потім, коли вона, умовно кажучи, не в стані сну, там відбувається певна теж процедура з генерацією випадкових візуальних, візуально відображених паттернів. Тонка лінія, тут у нас не видно цієї верхньої частинки, варіації алгоритмів перескладуються в певну двовимірну матрицю, яка передається, проєктується на певний лист, над зеркальний лист. І завдяки оцим різним оцим сіткам актуаторів, вибудовують і реагуючи на ці дані, які обчислюють гравітаційні, магнітне поле Землі, діяльність Сонця, рух, вони витворюють таку м'яку, постійну, дуже медитативну хвилю. Тобто ми бачимо, коли те, що зовсім невидиме, фактично планетарне, стає можливістю, стає, по суті, медіа для і медіумом для цього художнього твору. Один з найбільш таких яскравих творів оцих глибоких медіа, це є твір «Гем» Сесилії Йонсон. Це спеціально виготовлений компас, який ми бачимо ось на цьому зображенні. Скляна чаша, текст, звук, відео, вода, електроніка. Оцей, в принципі, все залежить безпосередньо в оцій стрілці компасу. Секунду. Ось. Стрілка компасу, чутно металева, та реагуючи на електромагнітне поле, вказує є чітким вказівником на північ. Сесилія Йонсон домовилася з різними, це було з медичним закладом, із 69 людьми на отримання донорних плацент. Ось тут є посередині є певні дані, оце є, власне, ці дані про дітей, їхню вагу і вагу плаценти, які були отримані, і коли, типу з датою конкретною. Плацента містить в собі дуже високий вміст заліза. Отримавши цей об'єм плацент, Сесилія Йонсон переробляє це в залізо. І вже в традиційний спосіб ковання майстер виготовляє стрілку компаса. І ця стрілка компаса, яка безпосередньо утворена з, якби, з людського тіла, та, з тої невидимої, невидимої, непроявленої дуже частини, та, ми ж про це навіть не задумуємося, чим насправді біохімічно ми є, створюється оцей компас, який, очевидно, є велику кількість метафор від материнського, жіночного, вказівника і так далі. Але це один з найбільш цікавих, дивних і дуже гарних поетичних творів нових медіа. У нас ще лишається кілька. Це є в
є твір бактеріальне радіо Джо Дейвіса. Джо Дейвіс це, очевидно, ну, це один з. Це перший родоначальник біомистецтва, а з другої сторони, це один з найважливіших людей в цій сфері art and science. Це така міфологічна певна персона, який він колись прийшов кілька десятків років до MIT, попросився туди дизайнером, його взяли, і от уже кілька десятків років Джо Дейвіс, переходячи між різними департаментами MIT, створює надзвичайно цікаві, дивні твори. Отож, бактеріальне радіо, ну, фактично, Джо Дейвіс створив кристалічну радіосистему, акустичний певний мікроскоп, який використовує білок, отриманий з морських губок, для створення електричного кола, здатного приймати радіопередачі на певній частоті АМ. Джо Дейвіс взагалі майже з будь-чого може скласти на вулиці, скласти радіоконтур, ловити з камінчиків. Це надзвичайно цікаво дивитися, як він це викомбіновує і як наскільки оці невидимі властивості отих елементів, які бувають у нас живих і неживих під ногами, з них можна вискладати певний пристрій, в якому може майже взагалі не бути технічних елементів. А тож на основі досліджень в сфері молекулярної біології, мікробіології, біоінформатики, Джо Дейвіс здійснив ряд проєктів, пов'язаних з цим. Один з них – це був такий перший генетично модифіковані бактерії. Взагалі, він, фактично, Джо Дейвіс є родоначальником синтетичної біології. І ця робота була відзначена премією Ars Electronica, золотою нікою в галузі гібридного мистецтва. Один з теж надзвичайно цікавих художників, які працюють з безпосередньо з землею, з властивостями землі і різного роду живих організмів, які живуть в землі, є Мартін Хоуз. І інсталяція і перформанс один з, тому що він переважно працює не стільки зі створенням творів, скільки з дослідженням, з майстернями, з різного роду навчанням і експериментами. Воно називається радіогрибничний масив. Це дуже специфічна конструкція, як і більшість творів Мартіна. Він виявив, що є певні паралелі поміж масштабованими формаціями решіток радіотелескопів і масивами певних грибних тіл, таких як червоний мухомор. Порівнявши, що вони подібно виглядають і звучать, він вирішив з'єднати одне з іншим, з'єднати космос і мікрокосмос. Фактично, це є його радіогрибничний масив, грибниця. Так як звичайні решітки радіотелескопів використовують техніку, яка називається інтерферометрією, для поєднання сигналів, які надходять на значну кількість невеликих антен, тобто мережі антен, для того, щоб створити активніший, спільний, чіткіший один сигнал, у випадку з його радіогрибничним масивом, він використовує так само цих мережі мухоморів для того, щоб витягувати з них, виписувати чіткіший сигнал. В принципі, цей твір, він більше в нього є таким, цей перформативна дія, таким певним умоглядним прототипом є, де грибні тіла підключені до цифрового інтерферометра та дисплея, експонуються поряд з документацією з його робочих виїздів, він постійно перебуває з такою рухомою лабораторією, з шуканням, записуванням електромагнітних полей гравітаційних, якихось шумів, які відбуваються поміж тектонічними плитами. І такого роду речей він викомбіновує ці свої перформанси ситуації. Тобто вони дозволяють йому проявляти, знову ж таки, оці невидимі властивості того, що відбувається у нас під ногами. Того, що ми, як правило, не бачимо, а він показує, наскільки не тільки цікавими вони є, але що вони взагалі є там, і вони живі, і вони мають якусь свою структуру, і за них ніхто вже не переживає. Коли будують дорогу? Ще один з творів Джо Дейвіса – астробіологічне садівництво – це така робота в прогресі. Джо Дейвіс подорожує по різних місцях в Землі, де
на Землі, на планеті, де є надзвичайно складні умови для життя різних, ну, будь-яких взагалі форм життя, бактерій, рослин, тварин і так далі. Він визбирує ці приклади, досліджує їх, ну, разом з командою в лабораторії. І після цього вони, в принципі, моделюють потенційні можливості для того, щоб вирощувати щось живе, створювати середовище живого на Марсі. Тобто це така ситуація роботи з ймовірностями, ну, не будучи там, але маючи певні дані з простору, який знаходиться далеко від нас, знайшовши максимально полярні, надзвичайно складні умови для виживання, тобто біля вулканів, там, або дуже на великій глибині якісь живі структури, а вони пробують в них експериментувати, розуміючи, наскільки особливими ті структури є, як вони адаптовуються до виживання. І останнім твором, яким би хотілося показати цю певну форму дослідження, певну практику художників і художниць, які працюють з технологіями і з природним, є твір Натана Томпсона, Гая Бенарі та Себастьяна Діке. Це називається «Бриколаж». Ну, Гай Бенарі – це взагалі один з теж з найбільш відомих художників, які працюють з art and science, з біологічним мистецтвом. Тож, цей твір, ми бачимо таку підвішену конструкцію, в якій фактично відбувається твір, тобто він там живе. Це біомодифіковані клітини серцевого м'яза, були вирощені на спеціальних друкованих шовкових підмостках. І ці клітини відтворюють биття в реальному часі. Маніпулюючи рухом автоматонів, які з часом самоорганізовуються, щоб створити більшу структуру, видиму незброєним оком для відвідувачів галереї. Цей перформанс триває стихійно протягом усього періоду вистави, тобто перформанс з однієї сторони, з другої сторони, життя цих елементів, які вискладені за певною матрицею, але є живими структурами. І, зокрема, одна з важливих речей, про які говорять художники, це те, що розміщення їх надглядачами, це одна з таких важливих для них суто візуальних, очевидно, і на рівні просто досвідчення самої роботи, суто візуальних спроб поставити під сумнів цю перевагу людини над усіма іншими формами живого. Це теж одна з важливих речей, які ми стикаємося, і які спричинили з однієї сторони, одні, очевидно, з причин для нашої і пандемії. Тут має бути відео. Є? О, я його не бачу. Ні, його навіть не видно. А, отак. На завершення, фактично, з тим, щоб можна було пересвідчити, як виглядає In цей bricolage, we create biological entities that have the ability to self-assemble and are hosted in a suspended vessel incubator, custom made of clay, metal and А, ось так. Так. Тобто цей твір, він, от ми бачимо ці вирощені клітини, які сформовані з кількох елементів. Це шовк, це також. Спустилось. Тут дивно. Пардон. Зокрема, з крові і шовку. З глини також з додаванням утворюється така жива структура, яка взаємодіє, яка з часом групується в такі невеликі колонії. Тобто вони розростаються і поступово не рандомно собі десь висять, а об'єднуються в групки. Це теж подібне до зовсім іншого типу роботи, такого робототехніка Тілдена, який створював робототехнічні, якби навіть не робототехнічні пристрої, такі живі анімовані структурки, які не мають жодного програмування. Вони з'єднані всього на всього сконструйовані з кількох елементів.
І ці такі групки, які повзають, стрибають, не то ходять, якось рухаються, а вони з часом теж об'єднуються в групи. Незрозуміло чому. Тобто, чи це якось електромагнітне поле на них впливає, чи ні. Ця робота, ті біологічні структури, які ми бачимо тут, штучно сконструйовані, стають не просто, вони просто намальовані, правда? Тобто це є живі структури, створені безпосередньо в наукових лабораторіях, не просто на рівні натхнення художника наукою, який візуально щось перетворює, але художника, який працює з такого роду матеріями, розуміється в них і вибудовує з цього якісь унікальні свої референси, якісь свої висловлювання. А ця робота також говорить теж і про, ну, власне, те, що я казав про художники виставляють її над людьми для того, щоб люди довго навіть не могли дивитися на неї, з тим, щоб, хоч би навіть суто формально, забрати від людини оцю антропоцентричність, та, яка фактично вибудовує ситуацію, де ми просто підбираємо під себе всю планету і все живе, незважаючи, і вибудовуємо дуже чітку вертикаль в цих стосунках. Тому тут було важливо, як і в багатьох інших цих творах, про які ми говорили, з однієї сторони, якби рівне, значиме, перепрошую, ставлення і підхід художників до тої матерії і медіа, з якими вони працюють, і в той же час вибудовування і делегування частини ролі твору і взагалі того, хто конституює сам твір, іншим системам, напівавтономним, напівживим, якимось інакшим. У мене все. Дякую.